Hola, hombres и mujeres. Hola, amigos. Hola. Вітаю всіх, друзі, з першим травня. І цей місяць має початися вам сонячних, гарних і приємних днів. А сьогодні ще й скажу вам, почнеться з того, що ви будете знати більше інформації. Тої інформації, яка допоможе вам легко обійти ваш жир або набрати вашу м'язову масу. Знову ж таки, Романів Ростислав мене звуть. Я засновник клубу сексуальних тіл. Ми трансформували більше 100 осіб. Ну, якщо у когось виникає питання, хто ти такий, так. Привіт всім. Радий бачити кожного, хто трансформовується у фітнесі. Напишіть, будь ласка, плюсики, як мене чути. Плюсики поставте у чаті. Мені це дуже-дуже цінно. Дякую. Значить, я закінчив на тому, що ми трансформували більше 100 учасників, вже долучились, там у нас вже 103 учасники. Ми їх ведемо, трансформовуємо натурально, без темної сторони фармакології. Робимо з мужчин ще більш потужніших мужчин, і це робиться, відповідно, не швидко. Ось, дякую за плюсики. Всім привіт, друзяки. Ось, і ми, значить, трансформовуємо таким чином. Це наша позиція, я не кажу, що я там... подальшому, якщо доживу до старшого віку, не буду використовувати фармакологію. Я просто кажу, що зараз на даному етапі в молодості потрібно якось її обходити. І сьогодні буду ділитися відповідями на 7 запитань, які прийшли у Дірект, і я вважаю їх важливими, що це має знати кожен, а саме і ти також. Ну, якщо тобі цікавий фітнес. Якщо тобі не цікавий фітнес, звісно, ти можеш зразу виходити з цієї трансляції, для тебе тут не буде нічого цікавого. Супер. Дякую всім, хто відгукнувся за плюсики. Чудово. Значить, перше питання, яке задає нам Ірина. Ранок повинен супроводжувати з якою їжею ростику? Питання чудове, тому що більшість людей зараз кажуть, ну, напевно ж, хлоп, як у кукурудзяні, правда? Щоб посито, поїсти, там, мати енергію на день. А це не так. Друге. Гіпотогенна мікрофлора від цукру в організмі. Це запитання, я спочатку не в'їхав, про що йде мова. Людина має на увазі, що в неї постійно, напевно, роздуття животі, важкість у шлунку, та? Є гіпотогенні якісь такі дискомфортні відчуття. Вона вирішила написати такими розумними словами і не сказала, точніше попросила не говорити, хто це. Окей, супер, я не буду говорити, хто саме це знаходиться. Ну, точніше, за цим запитанням. Спортивні добавки, чому перестав вживати? Натурашко. Задає питання... Нік Джідо. Не знаю, хто ти. Друзі, привіт. Справи, слава Богу, добре. Тренуємось, розвиваємось. Кого цікавить проект Натурашко? Прогрес потихеньку рухається. Слава Богу, що там... комбінуємо з дієтологом постійно, паримо собі мозок, якби це ті продукти додати, ті виключити. Знаєш, це постійний такий хаос, стрес. Якщо будеш цікавити по натурашку, задай питання в кінці цієї трансляції, обов'язково відповім, бо люди чекають саме відповіді на запитання, які задавали у Дірект. Якщо ти прийшов, друже, я тобі відповідаю на запитання, яке, наприклад, ти тут бачиш, в тебе виникає додаткове запитання, напиши його, будь ласка. Та, привіт, Сніжана, пока, Сніжана. Бач, я зразу кажу, люди, які не цікавий фітнес, будь ласка, оф, виходьте і займайтеся чимось іншим. Мої трансляції, можливо, не такі веселі, як Comedy Club, але я даю те, що відчуваю практично. Значить, рухаємось далі. Що нам задає, значить, запитання? Оце, значить, Джідо задав, так, третє. Четверте запитання. Вода. Скільки взагалі її пити? Постійний якийсь нюанс виникає в кожного. Тобто супротив, та? Багато хто говорить пити багато води, дехто говорить не заливати в себе воду. Який стиль вибрав я, який стиль вибирають учасники клубу сексуальних тіл? Що рекомендує взагалі наш Василь, дієтолог? На це я також відповім. Тобто це запитання від Івана. Івана, обов'язково відкрию тобі повністю всі секрети. Запитання номер 5. Чи правда, що стрес шкодить? Запитання, на яке я раніше відповідав в трансляції, я не знаю, яким чином можна було пропустити таку відповідь. Насправді, стрес, він є корисним і поганим. Я розкажу, в яких діапазонах його користь присутня в твоєму організмі, а в яких її немає. Приступаємо, значить, до шостого запитання. Як розподіляти харчування? Ганна. Я так розумію, Анна. Ганна. Ну, Ганя. Як розподіляти харчування? Трішки запитання з підвохом, насправді. Розподіляти його потрібно деталізовано, я буду це розказувати також в подальшому цій трансляції. Хронічна втома, що це, чи можна якось, чи можна тренуватись? В
цей період. Ну, насправді, хронічна втома – це важливе запитання, про яке ми сьогодні поговоримо, тому що сам частенько її відчуваю. Оскільки ми люди з вами, ми працюємо, ми постійно виснажуємось, нас постійно кудись заносить, ми десь там щось зробили, там стрес, там собаку не покормили, там не протерли пилюка. Деколи ще ми буваємо такими педантами, що у нас все має бути чисто. Якщо десь бачу якийсь мусор, бруд, ми зразу злимось, нервуємось або щось де не по плану. І це називається стрес, який переходить в хронічний стрес. І ми будемо зараз говорити про його користь, чи взагалі він корисний для нас. А сьогодні я завітав в кафе перед тим, як прийти на трансляцію. Буду пити каву, друзі, це кава, і вона без цукру. Багато потім запитань у Дірик, а що ти п'єш каву? Ти кажеш, що кава не сильно корисна. Я не кажу, що кава не корисна. Я кажу навпаки, що кава, вона дає користь, вона допомагає функціонувати кишечнику. Некорисна кава, якщо додавати туди молоко. Тобто кава con leche. Типу кава з молоком по-іспанськи. Там вона є шкідливою більш-менш. А якщо пити чисто заварну, тобто собі робити дома, просто апельсинка. Так, готові? Приступаємо. Значить, перше запитання. Відповідаю на запитання Ірини. Ранок повинен супроводжуватись якою їжею, Ростиком? Ранок? Що таке ранок? Ти прокидаєшся зранку. Говоримо про чоловік і про жінок. Гормональний фон дуже-дуже гарно себе показує. Чоловіки знають, по якій причині. Інколи ви можете зустріти сюрприз, там, побачити щось там нетипічне в будь-якій порі дня, наприклад, там, чи вечора, зранку це відбувається такий пік гормону, так? І в цей пік гормону, тестостерону, гормону росту або жіночого естрогену, не варто додавати багато вуглеводів зразу. Моя рекомендація – включити білок, додати білковий продукт, який допоможе зайти в саме амінокислоти, які сформовані з білка, будуть перетравлені в твоєму організмі. Вони зайдуть разом з інсуліном, точніше, інсулін частково гормон росту, частково буде тестостерон, вони зайдуть твою клітинку і будуть синтезувати тобі білок, оновлювати твої клітини, одним словом, оздоровлювати твоє тіло. Якщо ти зразу прокидаєшся і просто біжиш на кухню, приходиш до холодильника, в тебе там вибір ковбаси, якісь, ну там, не знаю, щось вуглеводне, тістечко якесь з кавою випиваєш. Що відбувається? Ти даєш організму швидку глюкозу, тобто цукор, який підносить твій інсулін доверху. Так? Ти отримуєш пік інсуліну, а коли виробляється пік інсуліну, інші гормони блокуються. Тобто гормон росту, тестостерон, жіночий естроген, вони падають. В цей період ти шкодиш собі, тому що твій організм вже не може на тому піці гарно засвоювати певні елементи. А тільки добавиш собі жирку. Дехто говорить, знаєш, Ростик, я в шоці. Я зранку їм одну от каву, п'ю і їм одне тістечко. Там люблю поїсти сито ввечері, але так і впродовж дня нічого не їм. Але я жирнію. Що таке? Парадокс, правда? Людина нічого не їсть, а вона товстіє. Причиною того є те, що вона нелогічно підходить до... Ну, точніше, можливо, це логічно з шаблонної точки зору, тому що хто нам, як не дієтологи, як не суперфітнесняшки, будуть говорити з моніторів, та? З Інстаграму, з Фейсбуку, що нам треба їсти і коли. Тобто вони тобі сфоткаються з пластівцями, якщо брати зложені углеводи, гречка, овсянка. Хороше запитання. Вони тобі показують, значить, дивись, я їм оці хлоп'я, бачиш, дивись, оці от лаю. Тобто фірма йому за це... Капнула трішки грошей, він каже, ну, блін, я їх так не їм. Але ладно, я скажу людям, що я їх їм і зароблю на це грошки. Він показує, дивіться, я їм ці хлоп'я, супер. І людина тоді бере ці хлоп'я і їсть. А що таке хлоп'я? Та? Це раніше в Америці спеціально підкупляли компанії, які робили тест продукту і казали, що вони якісні. Зараз ви подивитесь багато тестів саме будь-яких. Там Nestle, не Nestle, я не маю на увазі зараз на якийсь бренд. Це що? Кукурудза розтоптана і потім склеєна. Що відбувається? Швидкий вуглевод в такому виді, який легко засвоюється, піднімає інсулін і додає вам об'ємних талій. Можливо, хтось мріє про об'єми, ось ви маєте об'єми в вигляді жиру. Чи це помилка? Ні, це ж просто ми шаблонно знаємо, що це правильно. Так треба, ну тобто, як це, корисна їжа, там пише на оцій пачці, що вона чуть не знає, там рани не лікує. І ти думаєш, чому я жирнію, чи то, чому я, наприклад, не поправляюсь, якщо їм дуже багато їх. Є, наприклад, в людини можливість їсти білок, або з'їсти, знову ж таки, здала запитання учасниці нашої трансляції, можна з'їсти гречку чи вівсянку? Можна.
Знову ж таки, це довгі вуглеводи, краще вівсянку цілу зернову, також гречку. Просто треба любити гречку. Не то, що ви її там можете любити. Потрібно їх любити, тому що ви почитаєте цінності, найповний склад, ну, не вибачаюсь, не повний, а найбільший склад амінокислот з всіх круп. Це говорить про її хороший стан, тому що оболонка не зривається, як в рисі, і дається, виходить в організму такий привабливий, пікантний, гречаний такий. Можна там пляцочок з'їсти, можна просто собі на цьому голійкою полити, там, ляною. Це просто блюдо. Але не поспішайте. Зранку ви стаєте, ви їсте білок. Я пояснив, тому що будь-який вуглевод, він що робить? Піднімає інсулін, а інсулін блокує інші гормони, які є анаболічними. Тобто інсулін теж анаболічний гормон. Ти зараз кажеш, та, все вірно. Тільки його фішка в тому, щоб доповнити твоє глюкогенове депо, якщо ти його витратив минулого разу. Гречка готова, куштувала кожен день. Моя любима кашка. Супер. Оце людина, яка постійно показує, як вона готує. Я був в шоці, вона реально робить те, що виглядає, наприклад, смачним. Але якщо хтось інший приготує, не виглядає воно смачним. Тобто, наприклад, гречку можу приготувати дуже смачно, запекти рибу так дуже смачно. Тобто, звітайте до Тетяни на сторінку. Особливо для дівчат. Що я хотів сказати? Хотів сказати, що білок спочатку, а тоді через 15 хвилин з'їж гречку, їж рис. Тобто, дай можливість амінокислотам рухнути вперед, тобто дати на гормональному високому фоні, натуральному виді, ну, тобто, коли ти натурально тренуєшся, це дуже важливо знати, коли в тебе пік гормонів. Оцей пік ти сформуєш собі, свою дупу для дівчат, та? Вони хочуть велику дупу, як в цих танцівниць кліпів. Хлопці будуть мати об'ємні м'язи, але тільки підходьте до того стратегічно. Будеш десь косячити, відповідно, отримуватимеш косячний результат. Ось так. Це мій погляд на ранок. І він повинен бути саме такий. Якщо ти хочеш більш детально, більш педантично, ми зможемо зробити сесію з Василем Рієм, нашим дієтологом клубу сексуальних тіл. Якщо є питання, пиши повідомлення в коментарі, зараз я відповім. Сподіваюсь, Іра, я відповів на твоє запитання. Воно не є важким, а просто підійди до того трішки ось так, ну, з вигляду ендокринної системи, з функціонування гормонів, тобто ти будеш бачити, о, працює. Супер. Гіпотогенна мікрофлора від цукру в організмі. Цукор взагалі дуже прикольна, така, як це називається по-біологічному? Добре, я скажу, штука, яка допомагає тобі білок їсти, різні яйця, куриця. Правильно, білок повинен бути швидким. Тому ти можеш зробити засвоєння білка, наприклад, 2 години, а можеш зробити його засвоєнням за пів години. Якщо ти купуєш протеїн перевіреного бренду, а не якийсь там колод-молод з муки, та, ти можеш розраховувати на його засвоєння приблизно 20-30 хвилин, залежно від твого метаболізму. Якщо ти будеш жувати курку зранку, ну, тоді треба тобі буде чекати 2 години, щоб хоча б якісь амінокислоти розщепилися вже з тої курочки твоєї чи з філе. А далі пішли на синтез білка. Окей, я при наборі, чим краще снідати? При наборі, знову ж таки, білок. Білок, в першу чергу. Закривати, знаєш, багато ходять таких моментів, типу, закрий своє вуглеводне вікно. А навіщо його закривати, якщо воно закривається 24 години? Це пішло від пауерліфтерів. І наші ось ці такі стереотипи, вони ще досі зберігаються в голові, тому що пауерліфтери, ну, їм реально це важливо. Тому що вони знову ж будуть на максимум, їм треба постійно закривати і доганяти, і вони снікерси їдять, там твікси, смікси, баунті, щоб загнати себе і дати собі вуглеводів. Ростислав, ти такий розумний, чудово все так чітко розповідаєш. А, дякую, привіт. Приємно бачити таких людей, які постійно теж розвиваються. Ну, я з тобою розвиваюся, і в одному дусі ми рухаємось, трансформуємо людей, причому натурально. Тобі теж за це дякую. Ось, Іра, перше питання я закриваю, значить, ми ранок починаємо з білка. І для тих, хто задає це питання, причину я пояснив. Хороший фон гормонів. Ти можеш цього не робити. Я розумію, що кожен живе по-своєму, ти мені зараз кажеш, в мене не такий стиль, я не так звик. Ну, якщо ти хочеш інших результатів, ти можеш звикати до інших підходів. Не хочеш, не треба. Тебе ніхто не заставляє. Це моя точка зору, яку я використовую, яка мені допомагає. А ти вже дивишся на це, як хочеш. Привіт. Привіт, Софія. Значить так.
Гіпотена мікрофлора, флора від цукру в організмі. Дивись, що таке гіпотена мікрофлора? Вона є в кожному організмі. Це ті погані бактерії, які десь попадають тобі, знаєш, там, з ручок. Вони в тебе не були помиті, ти щось з'їв. Вони тобі попадають з непомитого горнятка чи з тарілки. І це нормально. Організм до цього готовий. Але є одне але. Як тільки ти даєш своєму імунітету слабкість, що відбувається? Тобто, коли, наприклад, ми беремо двох ув'язнених, так? Одному ми сильно змотаємо руки, а другому не сильно. І відкриємо двері. І біля одного поставимо велику кількість охорони, а біля другого там одного чувака, який тримає ножик для точіння цього. Ножичок для нігтів. Ну, відповідно, перший і другий, вони якби захищені, так? Вони, як, ну, вони зв'язані, вони під охороною, в них один вихід. Але ти можеш зразу собі логічно подумати, що першим, у випадку, коли цей охоронець відволічається, чи там не буде дивитись на нього, перший буде найбільше мати якби бажання втікнути, тому що в нього, по-перше, слабо зв'язані руки. По-друге, охоронець знає, якщо він його дожене, він тим ножичком толком нічого не зробить. Тобто він буде мати можливість розвитку. Так само ці бактерії, вони сидять і чекають, поки ти накосячиш з їдою, поки ти підеш на стрес, поки тебе роздратує твій начальник там чи шеф, ти потім втратиш контроль імунітету, він в тебе ослабне, і в цей момент ти можеш зрозуміти одне, що цей, ось саме момент гіпотокенної мікрофлори, ці запитання, я просто в шоці. Він активується. І в тебе буде вздуття, в тебе буде просто відчуття такої важкості, опухлість така в животі, наливається водичка, так говорять, та, атлет. Ось такі моменти, вони є неприйнятні. Тому старайся уникати стресу. Потім ми ще поговоримо про стрес, тому що задав питання нам хто. Хронічна втома, що це? Оце якраз говориться про стрес. І ми про це будемо говорити. Будь ласка, хто хоче долучитись саме в трансляцію, не долучайтесь. Я не буду відкривати нікому доступ, я відповідаю на запитання. Є запитання, пиши у коментар. Хоч задати запитання якось в іншій формі, пиши у дірект. Добавляти тебе я не буду. І постійно хтось долучається просто у ці, знаєте, спільні трансляції. Так, спортивні добавки. Чому перестав вживати? Натурашку. Є декілька причин. По-перше, принцип для себе. Спробувати. Я хочу перевірити, наскільки буде адекватно без додаткового харчування зі сторони такої переробленої їжі. Здравствуйте, я тебе люблю, ти прекрасний. Всім дякую. Привіт, друзі. Ми говоримо про фітнес, є питання по фітнесу, пишіть, я буду радий відповісти на них. Спортивні добавки. Чому перестав вживати? Я їх, скажу так, перестав вживати для того, щоб собі зробити приємніше, тому що хочу попробувати, чи я зможу набрати 90 кг натурально, без додаткових таких як протеїн добавок, креатин, БЦА. Більшість людей говорить, що це нереально. Точніше, мені здається, що це говорить саме шаблон тих, хто рекламує БЦА, тих, хто рекламує постійно протеїн. Ти зараз кажеш, ну, все рівно ти в клубі сексуальних тіл там з Василем постійно рекомендуєш протеїн. Я кажу, так, все вірно. А ми рекомендуємо протеїн тоді, коли людина реально косяки з їдою, коли вона не може встигнути поїсти, тобто. І ми рекомендуємо лише виключно перевірений протеїн, який реалізовує Василь дієтолог, він його сам перевіряє кожного разу, він дивиться, тестує кожну партію. Я, тобто, можу за нього бути впевнений. Але є ж більшість протеїнів, які несуть за собою прихований зміст. Кількість білка там, можливо, буде заниженою, можливо, там буде просто мука. Ось такі моменти мене десь відштовхують. Хочу попробувати зараз лише виключно на їжі зробити саме форму 90 кг натурально. Я ектоморф, тобто для мене це non-real. Буду пробувати. А скільки ти займаєшся спортом? Приблизно 13 років. Приблизно 13 років. Яку фірму посвятиш? Я люблю Олімп. Тобто ми беремо дуже схожий до Олімпу, ми беремо його гуртовим шляхом і розбиваємо
по клієнтах клубу сексуальних тіл. Тобто в нас така є внутрішня поставка, тобто клієнти отримують гарантовано якісний протеїн по низькій ціні. Зараз, на жаль, ми його не можемо привезти, тому що змінюється курс. Добре, Галино, я збережу. Змінюється курс євро, і Василь не може нормально замовити по хорошій ціні, тому ми зараз трішки попали в таку халепу. Тобто, точніше, учасники клубу сексуальних тіл. І вони беруть тоді, ми їм рекомендуємо Олімп польський купувати, ну, тому що ця фірма, вона відповідає тим критеріям, які важливі для нас. Хоча вона є досить таки недешевою. Недешевою, друзі. Супер. Спортивні добавки і натурашку я хочу попробувати без них. Побачимо, як піде. Якщо я, наприклад, не буду відчувати хорошого набору, хорошого м'язевого корсету, добавлю, і, можливо, це буде виключно БЦА. Поки прогрес працює, 17% жиру вже є, слава Богу, якби організм дає зрозуміти, що я трошки жирнію, трішки набираю м'ясо, трішки там втрачаю, наприклад, в певних таких деталях стару форму, набираю нову, тобто, ну, ріст проходить. Слава Богу, далі побачимо. Ось, друзі, ну що, спортивні добавки, я думаю, на цьому питання немає. Якщо є, пишіть у Direct. Там для самих активних ми знову цю трансляцію, я не пам'ятаю, ми з Василем, напевно, і не обговорювали. Добре, ладно, даю подарунок, і хто буде самий активний, саме класно задавати запитання по фітнесу, обов'язково пишіть їх сюди. Отримайте подарунок. Що ви отримаєте? Ну, отримайте консультацію від нас безкоштовно, впродовж 30 хвилин, тобто зекономите собі 250 гривень. 250 гривень. Супер. А, вода, скільки пити? Питання, чи не кожного стосується. Знаєш, дехто говорить, пий 5 літрів в день. Той говорить, пий 6 літрів в день. Той говорить, пий 1. Той говорить, пий 3. Але що говорить реально факт? Що говорять досліди? Якщо ти подивишся в інтернеті, є багато дослідів, проводили це не то канадські, не то американські, не то австралійські, не то лондонські вчені. І що вони довели? 30 мл на кілограм. Тобто, якщо я важу, наприклад, 90 кг, мені буде потрібно 2 літри 700 мл. Правильно? Ось так. Що це говорить? Говорить про те, що є якісь адекватні мірки. Я не хочу це ставити під шаблон, тому що таке досліди? Досліди – це береться середня величина. Тобто, можливо, ти та людина, якої нирки, ну, просто фантастично класні, і ти можеш заливати собі 7 літрів. Можливо, це так. Але ми того не можемо знати зовні, тому якби цей середній діапазон можеш підтримувати для того, щоб в тебе не було застою, тобто що таке застій. Знаєш, багато говорять, мені треба вивести шлаки. Що таке шлаки? Ти відчуваєш важкість, ти відчуваєш таку слабкість. Я завжди даю порівняння, щоб люди розуміли, навіщо пити багато води. На тобі звучить, ну, звісно, чай і кава взагалі вчені дивляться це як на їжу просто за неділю. Ти береш, наприклад, воду і вода тебе очищає. Так само, як ти бачиш ріка. Вона тече, і в якомусь місці там є такий, знаєш, ну, кишенька така. І туди заливається та водичка, і там стоїть. Ріка собі далі тече, ріка чиста, гарна, все, вона рухається, вона жива. І якщо дивитись збоку, от там, де застій води, вона починає ставати болотом. Вона починає бути нечистою, і там мікрофлора не та формується. На жаль. І в цей момент ще одна особа надіслала запит на участь у вашій прямій трансляції. Я не знаю, коли я прошу не долучатись, бо я нікого не долучу, всі долучаються. Що означає, якщо туди направити потік води, воно вичистить. Так само в тебе в організмі, тому що багато всього може зупинитись. Ну, наприклад, там процеси якісь пройшли, травлення, та, якийсь білок все-таки почав гнити, і його треба якось, ну, пришвидшити, щоб він виходив звідти. Але коли ти п'єш каву, чуть-чуть водички проходить, десь там впитується, виходить через піт, якби потоку немає. А не маючи потоку, ти що не отримуєш? Ти не отримуєш очистки організму. І тому пити воду, ну, просто необхідно. Менше 2 літрів взагалі не бажано. Ну, тобто, дивись на це адекватно. І тільки виключно вода, чиста питна вода. Во время тренировки, как относишься к воде? Они говорят, стоит в 3, не рекомендую. А дивись, якщо ти хочеш пити під час тренування, це вже пізно. А зрозумій це правильно, організм дає сигнал, випускає гормон, який тобі дає зрозуміти, що ти хочеш пити. Тобто це вже пізно, йому не вистачає води. І треба так зробити, щоб ти не хотів пити. От
пити потрішки, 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 тому що все рівно ти будеш потіти. А з потом дуже багато води виходить, дуже багато радикалів, дуже багато солей. Це все вимивається. І це позитивно. Ніхто не каже, що потіти – це погано. Звісно, є аномалії, я не говорю зараз про крайність. Тому, якщо ти після тренування, перед тренуванням, під час тренування п'єш воду, це хороше, адекватне рішення. І я не знаю, хто тобі говорив, що не можна пити воду. В яких цілях тобі це говорили? Ну, можливо, тобі давали якісь аргументи, напиши їх сюди, я попробую їх зрозуміти. Вода. Скільки пити? Значить, Іван, питання закрите. Водичку, значить, ми п'ємо, і п'ємо в таких кількостях, як є. 30 мл на 1 кг. Якщо ти важиш 100 кг, скільки ти п'єш? Правильно, 3 літри. 3. Чи правда, що стрес шкодить організму? Ну, знаєш, правда. Друзі, що таке стрес? Є два напрямки стресу. Є стрес позитивний для нашого організму, а є негативний. Хто мені підкаже, який позитивний стрес, який негативний? Ну, напишіть. Класна я прическа. Та я просто голову надувну не мив, і вона так вклалася. Який стрес є позитивним, а який негативним? Напишіть мені у стрічку коментарів, зараз подивимось. Хто знає, а ну, хто саме сміливий? Швиденько, давайте. Порадуйте нас. Я помітив, що задаючи запитання, багато людей зіскакують. Мені сказали, що якщо не їсти, то ти товстієш. Лєра, молодець. Ну, це заповільнення метаболізму, а метаболізм заповільнений в організмі, дозволяє тобі накопичувати більше жиру, витрачати менше енергії, ти будеш відчувати в'ялість певний період часу. Потім в тебе активується гормон пошуку їжі, ти будеш ніби активний, такий живчик, я не їм, я такий вау, бадьорий весь. Але будеш товстіти. Перетренованість негативний. Яким спортом ти займаєшся? Я готуюсь до Men's Physique. Я займаюся спортом натурально, фітнесом. Фітнес. Тренуюсь в спортзалі. Інколи вживаю кардіо. Та вживаю з бутилки так. Жартую. Насправді я просто тренуюся. Проводжу фотосесії, виступаю в категорії Men's Physique і готуюсь до нових виступів. Men's Physique можеш подивитись у Google. Хоча я це роблю натурально, без додаткової фармпідтримки. Наразі, не знаю, як буде далі. Будемо бачити, як Бог дасть. Вода, скільки пити, відповів. Чи правда, що стрес шкодить? Дивись, я бачу, що люди відповідають, що шкодить, коли ти тренуєшся. Є два види стресу. Out-стрес і де-стрес, якщо не помиляюсь. Ну, в тому діапазоні. Перший стрес є цінним і корисним для нас. Що таке стрес? От, наприклад, раніше наші предки. От твій там прадід колись там валив мамонта. А ще можна засідати на дієти. Правильно. Зараз відповім на ці питання. Твій прадід ловив колись мамонта, пам'ятаєш? Ну, можливо, ти цього не пам'ятаєш, але це так було. Ну, принаймні, нам так розповідає. І коли він це робив, за ним просто під час ловлі міг він почати бігти назад. І організм, який був створений, має сам себе захистити. Тобто дати імпульс, якщо людина бачить небезпеку, кудись втікнути. Ну, наприклад, я ловлю мамонта, і він починає на мене бігти, я розумію, що зараз мені буде хаплик. У мене активовується який гормон? Адреналін і кортизол. Що робиться в організмі? Починає активно працювати мозок, а це дуже корисно. Тобто, ну, хто посперечається, що користь саме активності мозку, вона, ну, неоцінима. Правильно, супер, це чудово. Активовується повністю мозок. Починає працювати вся кровоносна система дуже-дуже чітко. Процес метаболізму пришвидшується. Пришвидшується, значить, що ще в тебе? Ну, починається синтез і глюконеогенез, якщо в тебе немає глюкози, або якщо є глюкоза, вона швидко починає палитись, як топливо. Всі сили збираються, згуртовуються, і починаєш давати газу, ну, тобто втікати від мамонта. Тепер оціни ситуацію. Коли є стрес шкідливим, сидить людина за кермом автомобіля, їде в пробці і постійно в стресі. Пі-пі, блін, чин-чин, ну, ви зрозуміли, так? Які там мати йдуть в неї з голови.
Вона така собі в стресі, в стресі, в стресі. Організм якби звик. Є стрес, можна пробігтись, дати активність, тобто ну, використати цей от імпульс, цю енергію. Та? Але виходить, людина потрапляє в пастку. Пастка постійного стресу. І ти запитаєш, шкодить це при тренуваннях? Я скажу, це шкодить і при тренуваннях, це шкодить і при масонаборі, це шкодить і при спаленні жиру, це шкодить завжди. А як потрапляти в таку пастку? Ти можеш не помітити, що ти в неї потрапив. Ти відчуваєш постійно таку вялість, ти відчуваєш там небажання йти взагалі нікуди, про який зал йде мова. Хочеться просто лягти, виспатись, потім хочеться просто після того, як ти проснувся, піти поїсти, знову лягти, ще може поспати або подивитись телевізор. Мова йде про розвиток, взагалі ти не може. Це відбувається в більшості випадків, як говорять нам лікарі, у великих містах. Що таке велике місто? Міста-мільйонники, там, де постійно стрес, постійно хаос. Знаєш, я знаю багато людей, які просто ганяються за успіхом. Вони хочуть стати самими успішними у всьому, ну, коротше, успішний успіх. Вони хочуть всюди все встигнути, вони хочуть і там, і там. Коли ти з ним спілкуєшся один на один і запитуєш, ну, навіщо ти це все робиш? Людина така стоїть, така, я не знаю. Прикол в тому, що на нас дуже сильно впливає оточення. І це дуже позитивно і дуже негативно з двох сторін. Позитивно – це коли, наприклад, ти адекватно можеш рухатись вперед. Тобто ти адекватно розумієш, ага, ну я відстаю, але буду потрішки рухатись, бо я розумію, що гіпершвидко там не можна досягти мільйону. Потім ти бачиш рекламу. Якийсь там Петя Васькін зробив мільйон на Форексі отак легко. Блін, а що я, рижий саме, я що не можу купити квартиру для мами, для тата? І ти думаєш, блін, стрес, вже виникає агресія, вже виникає стрес. І ти думаєш, блін, треба цю енергію кудись дати. Ти починаєш діяти, потім ти падаєш, вдаряєшся, ти втратив всі гроші і думаєш, блін, новий стрес. І таким чином ти стрес заміняєш на стрес. Виходить замкнуте коло, в якому ти отримуєш негативний стрес, який ослаблює твій імунітет, а в ослабленому імунітеті що відбувається? Гіпотогенна мікрофлора допомагає тобі бути хворим. Вуаля! Ну, тобто, я не говорю, що це я придумав. Я дуже багато інформації перечитую з тих правдивих тестів, з тих некуплених тестів, не там, де замовляє якась фармакологічна компанія, те, що там гормон росту самий корисний. Та? Ну, це безглуздо. Те, що дає держорган. Без підкупки якогось, без фінансування якогось певного бренду. Чому спортсмени їдять таблетки, коли займаються спортом? Надо ли вони взагалі? Скажу чесно, таблетки, залежно які. Якщо ти дивишся на вітамін С, це теж таблетка. І я вживаю, ну тобто постійно, зараз в мене вже закінчилось, має прийти посилочка. Вітамін С. Таблетка, таблетка. Ми також інколи рекомендуємо рибоксин нашим клієнтам, якщо у них є якісь проблеми здоров'я. Що таке проблема здоров'я? Це коли в них є з серцем якісь, ну, косяки. Це ми не лікарі, ні я, ні Василь, ні наш тренер інший. Ми не є тренерами, точніше, лікарями. Ми можемо тільки порекомендувати цей препарат фармакологічний, саме таблетку, яка буде схожа на вітамін, але тільки якщо людина сама погодиться її приймати, і це в крайньому випадку. Тобто ми додаємо рибоксин. Одну таблеточку, хоча там дози йдуть 3-4, це для серця, для того, щоб метаболізм пришвидшувався. Тобто не всім вона потрібна. Особливо жінкам, які там на планах мати дитину, чи вже мають дитину, чи кормлять дитину грудьми, чи тільки от вже от всередині животику вона сидить. Їм не потрібно цього. А всім іншим людям, в яких є якісь певні проблеми, з цим можна буде додати. Звісно, краще проконсультуватись перед тим з лікарем. А чому я займаюся спортом, і їм теж правильно, але вони мені не допомагають? Чому? Дивись, Іра, дуже багато моментів, які потрібно деталізувати. Як ти їж зранку? Яка кількість тебе сну? Який діапазон харчування, точніше, скільки в тебе перекусів, скільки у тебе прийомів їжі, які продукти ти вживаєш, і від цих багатьох факторів залежить твій результат. І після того, навіть, я думаю, просто відкидується питання, навіщо тобі дієтолог і тренер. Це просто необхідність, якщо ти хочеш реально побачити результат. Бо я бачу стільки людей, які приходили, вони кажуть, та я. Ну, ти дивишся на людину, вона робить те саме і хоче іншого результату.
Вона йде в зал, не змінюючи своєї домашньої атмосфери, і отримує тільки копняк під дупу, розчарування в собі. Як то кажуть, вона не досягає того результату, якого вона хотіла. І ще отримує нижчу мотивацію, вона не впевнена в собі, і далі в суспільстві розвиток, ну, таких людей забуксований. Ти говорив за рібоксін, хороша вещь. Мілдронат можна замінити. Не знаю на рахунок мілдронату, не можу нічого рекомендувати. Вживаю виключно рибоксин, і це тільки під контролем Василя. А можна ли піти таблетки для похудіння, я займаюся спортом? Можна все. Але питання, чи треба. Навіщо пити таблетки, якщо ти можеш допомогти своєму організму оздоровитись, не тільки його вгробити? Що таке таблетка? Таблетка – це те, що буде розщеплятись у тебе де? Ну, деякі жирові капсули розщепляються в тебе в шлунку, а деякі таблетки потрапляють у печінку, ну, точніше, не в прямому виді, вони там перетворюються в певні хімічні елементи. Відповідно, ти навантажуєш печінку. А якщо ти любитель чіпсів, любитель бургерів, любитель якихось додаткових елементів, які не несуть тобі певної користі, ти отримуєш косяк. Не в плані косяк, який говорять гопніки на районі, а косяк такий, що ти потім будеш дивитися, з якого боку тобі вилікувати свою печінку чи нирки. На якій мові ти розмовляєш? На українській. Вчу іспанську, розмовляю на українській, з людьми в Іспанії деякими говорю на російській. Тобто в мене зараз в голові повний такий колаж. Так що, Олег, стрес, він тобі шкодить в певних випадках. А якщо ти хочеш стрес, який допомагає тобі, тренуйся і контролюй, щоб стрес був короткостроковим, якщо це емоційний стрес. Я люблю все. Молодець, Наталя. Молодець. Як розподілити харчування? Найкраще, це від Ганни запитання. Виправте мене, будь ласка, Ганна – це Анна. У мене просто бабуся Ганна, і я її завжди назвав Аня. Тобто це правильно. Ганна, Анна – це нормально. Можете написати, чи я правильно не помиляюся, тому що буде прикро, якщо людина подивиться трансляцію, я ім'я перекручую. Як розподіляти харчування, Анна? Дивись. Ми розподіляємо наступним чином. Одне, що ти маєш зрозуміти, заповільнювати метаболізм тобі не варто. Ти скажеш, ну, Ростику, а що таке метаболізм? А метаболізм – це те, що відповідає за обмін речовин в твоєму організмі. За засвоєння продуктів, амінокислот, жирних, нежирних. Точніше, ненасичених, насичених жирних кислот. І це все відповідає наш такий орган, щитовидна залоза. Можливо, ти чув про неї. Знаєш, є такі типи тілобудови. Дехто там легко жирні, дехто там нелегко жирні. От я ектоморф наразі. Можливо, я вже міняюсь на сторону мезоморф, тому що в мене набирається жирок, не знаю. Ну, будемо бачити. Слава Богу, там не рік тому ще був ектоморфом. Значить, оцей ектоморф при масонаборі дуже-дуже важко набирає жир, дуже важко набирає м'язо. Тобто я. У мене зараз це зберігається. Тобто я набираю також жир і набираю м'язовий корсет. Під чим ти? Я зараз під кришою. Якщо ти бачиш, це криша готелю. Готель називається Гран. Цікаве питання. Як її звати? Елія 1624. Хороший нік. 1624. Значить, такий момент, що розподілити харчування, якщо я буду його розподіляти постійно в нормі, я можу забезпечити свій організм повноцінно і підтримувати метаболізм на високому рівні. Що це говорить? Якщо в тебе ціль схуднути, якщо в тебе ціль набрати м'язову масу, метаболізм повинен бути в тебе розкручений. Тобто має бути швидкий обмін речовин. А коли я тільки переходив на стан натурашко, перед тим я не харчувався дуже повноцінно. Я харчувався чим попало. Друзі, там було реально. Ми поїхали в готель. В готелі ми жили місяць часу. В Аліканте, в Іспанії. Та супер, море, гарно. Ну, реально було прикольно. Тільки там було все включено. Це була така одна помилка, де ми повністю були залежні від страв, які є в готелі. Там було стільки жирної їжі. Там іспанські страви, які я взагалі не розраховував, що вони будуть настільки калорійними. Там просто сир, ковбаси були такі прожарені, знаєш, як в Макдональдсі оці курочки прожарять в такій штуці. Там все було прожарене в такому виді. Бекон. І харчування в мене було, м'яко кажучи, просто таке через п'ятий берег роблене. Потім я перейшов на нормальний стан. Тобто повноцінно заповнював кожний час, коли я навіть відчував голод, я його заповнював їжею. Перший етап – це важкість.
в організмі, в шлунку, тому що організм не розуміє, що робиться. Поступає дуже багато їжі, стрес, вау, виділяються гормони. Тиждень-два і починається розгін. Зараз я можу з'їсти там 3 яйця, там, з'їсти макарони, з'їсти гречку, запити це все соком, і воно так все провалюється. Знаєш, тобто метаболізм розкручений, я це відчуваю. Постійно дзвоню, кажу: Василь, у мене метаболізм розкрутився. Вітаю тебе, молодець, зараз слідкуємо, щоб жирова прослойка не виростала. Супер, да, бомба. Тренеру дзвониш, кажеш: вау, супер. Досить про бекон. Наталя, ти фанатка бекону? Ось таким чином метаболізм працює. При масонаборі він теж дуже важливий. При схудненні, якщо ти не будеш мати метаболізм розкручений, а його розкручувати не потрібно гамбургерами чи хот-догами, це найбезглуздіше, що ти можеш зробити, тому що ти, якщо додаєш трішки туди жиру насиченого, інсулін його знаєш куди направить? Вгадай. В твій рельєфний прес. І в тебе твій прес стане нерельєфним. Розумієш? Так. Я, напевно, та людина, яка повільно худає, але швидко набирає свою вагу. Можливо, це ектоморф. Точніше, мезоморф. Як мені накачати попу та руки? По-перше, тобі треба розпочати її качати. По-друге, тобі треба адекватно почати харчуватись. Тому що ти кажеш про бекон. Якщо ти любитель бекону, це не є повноцінна страва. Тобі треба пробудувати собі програму харчування, програму тренування і рухатись вперед. Досить про бекон. Я, напевно, та людина, яка повільно худає. Ну, все, відповів. Ось таким чином ми рухаємось до того, що харчування повинно бути повноцінним кожної години, кожної дві години. Тобто в людини, яка приходить на клуб, все розписано ось так. З такої-то до такої-то це має з'їсти, з такої-то до такої-то це, з такої-то до такої-то це. Що це? Перекуси ще мають бути, тому що в ніякому разі вона не повинна бути голодна. Скажеш, ну, може бути випадок, що я стану голодною. Саме для таких людей, що працюють на роботі, придумали протеїн якісний, не якусь боргузу там 200 гривень за кілограм, яку тобі хочуть продати на Сландо, а реальний протеїн, не муку, який допоможе тобі відновити якийсь там, ну, момент, де ти забудеш перекусити. В тих випадках протеїн просто необхідний. І хтось мене питає, а чому ти там не рекламую ще якісь продукти. Ну, я сам вживав лише протеїн, БЦА, креатини. Ці продукти я можу рекомендувати, тому що сам їх перевірив на собі. Василь перевірив на собі, учасники клубу перевірили на собі. І ми це рекомендуємо. Але те, що я не не пробував сам, не знаю в цьому якості, я це не рекомендую. Тому що мені багато хто пише: прорекламуй наш продукт. Я кажу, а що це у вас таке? Ну, прорекламую в тебе там в Інстаграмі багато підписників, я кажу, це люди, які хочуть якісний контент. Я не знаю, що це за ваш продукт, я не знаю взагалі, що ви пропонуєте. Ну, навіщо мені це комусь рекомендувати? Тому що я поставив перед собою, тобто, чи я б хотів, щоб мені якийсь там лівий блогер говорив про те, що ніколи не пробував, що це якісне. Ну, не дуже воно сходиться, правда? Тому я стараюсь до своїх підписників доносити щось якісне і цінне, те, що перевірено мною. А боргу всяку рекламувати, вибачте, я не буду. Як можна скоріше накачати мишці живота? А м'язо живота – це прес. Ти, якщо мова йде в тебе про прес, то його ти качати можеш одним чином. Палити жир, який там присутній. Тому що якщо в тебе не було б пресу, ти би, на жаль, не міг ходити нормально. Ти б постійно був зігнутий в одну сторону. Тому прес в тебе є, тобі тільки треба спалити жир, і в тебе ці м'язи, вони будуть чудовими. А коли ти вже будеш бачити свій прес, ти тоді можеш додати собі рельєфу. От і все. Просто, правда? Останнє запитання. Сьоме запитання. Василь. Прямо як наш дієтолог. Хронічна втома. Що це? Чи можна тренуватись? Хронічна втома – це коли, знову ж таки, твій стрес перейшов в довготривалий стрес. Це є хвороба, знову ж таки. Те, що ми говорили. Твій імунітет ослаблений. Організм твій просто вилітає з адекватності. Хочеш максимально розслабитись. Ти нічого не хочеш взагалі. Бувають в когось такі моменти, напишіть плюсики, в кого був момент, що ви реально нічого не хотіли. Та який там зал, та які там дівчата чи хлопці, взагалі нічого не хочеться. Хочеться лягти просто, закритись в кімнаті і слухати, як падає дощ, і то інколи він набридає. В кого таке було, напишіть, будь ласка. Привіт, Тимур. В кого таке було? Признавайтесь, друзі. Я завжди хочу понямкати, та у увазі це не загрожує мені.
дивись, якщо в тебе четверна залоза працює досить таки гарно, тобто ти ектоморф чистий, в тебе ну, активність дуже висока щитовидної залози, ти даєш повноцінні елементи для її підтримки. Супер! Я, наприклад, перед тим, як починати тренуватись професійно, довго тренувався турнічки-бруси. Багато хлопців, які дивляться трансляцію, мене зрозуміють. Ти хороший, молодець, так держать. Дякую. Дякую, що можу бути цінним для тебе. Багато людей в моєму віці, в моєму стані, в той момент також просто їли все, що хотіли, я їв все, що хотів. Я був худий, і потім ще перестав їсти, додав собі тільки білкову їжу, попробував, як це буде. Я став просушений, класно, все, в мене є фотосесія після того. Але я не відчував якусь наповненість енергії. І лише от передостання форма, точніше та, що була до того, 83 кілограми в просушеному виді, з повноцінним складом амінокислот тренувався, там все було включено, всі повністю діапазони жирів. Мені було набагато комфортніше. Форма трималась, я відчував себе дуже бадьорим. Тобто не було ніяких таких питань, слабкості не було. Тобто все було комбіновано. І мені це сподобалось. Попробую, як ще буде мені на 90 кілограмах. Якщо мені не сподобається 90 кілограм маса тіла при ектоморфі, то я спущу її знову-таки до 85, просушу і буду тримати цей діапазон. Ось так. Ну, просто інколи ми біжимо за тим успіхом, за якимись виступами, за якимись ще кращими фотосесіями, може за ще чимось, і ми руйнуємо те, що є. Тобто, ну, організм, він не бездонна бочка, куди можна щось наливати, там, і воно буде все постійно виходити. Все рівно, якщо перевантажувати організм, він дасть своє потім. І підходити до цього непрофесійно, тим більше шкоди для організму. Тому перед тим, як ти переходиш на сторону фітнесу, а саме я рекомендую виключно натуральний, виключно адекватний фітнес, ти можеш це зробити і можеш розпочати вже прямо зараз, після нашої трансляції береш і віджимаєшся, потім присідаєш, активуєш великі м'язові групи, виділяєш гормони, після того їж, ну точніше, виділяєш гормони своєї гормональної системи, а не з ампули, і після того йдеш гарно харчувати. Завтра ти будеш відчувати себе новою людиною. Чому? Тому що активуються ті гормони, які допомагають тобі відчувати себе бадьором. Дівчина ти чи хлопець, немає значення. Стартуєш на кухню, їж білок спочатку, потім вуглеводи, як ми говорили, і все. О, дякую. Будь ласка, всім дякую теж. Хто дякує, всім дякую. Так, на 7 запитань відповідь була сформована. Відповів, набігають запитання дуже швидко останнім часом, ми дуже стали активні, не знаю, де вибирати стільки запитань. Ось ми з Василем переглянемо трансляцію, самі активні, самі пікантні запитання отримують подарунок нашу консультацію. Зекономити небагато, 250 гривень, але теж приємно. Поговоримо про персональну вашу тілобудову, поговоримо персонально про вашу дієтологію і будемо будувати це в адекватному обсязі. Я дякую кожному, хто прийшов на трансляцію, хто хоче трансформуватися і десь вагається, ну, ви можете почати прямо зараз. Ми говорили, як це зробити. Мені здається, що це може кожен. Просто внутрішня лінь, що скажуть інші. Знаєш, коли я приходив до себе додому, в гості до бабусі, до рідних, коли я просто брав і віджимався перед тим, як ми мали сідати за стіл, ну це виглядало, як якийсь ну, ненормальний чувак прийшов і щось показує. А я це робив для того, щоб розігнати метаболізм, щоб м'язи активувались, їм була потрібна їжа. І тоді я сідав за стіл, спокійно їв, щоб потім не напастись жирком. І так само 2-3 рази в день тренувався. Це неадекватно, але якщо ти хочеш зробити свій результат, тобі буде потрібно обходити ту адекватність, до якої ти звик чи звикла. Спасибочки за те, що сказав, як можна зайнятися спортом. Всігда рада буду послухати тебе. Гарного вечора. Будь ласка, я радий, що зміг допомогти. Якщо в когось будуть якісь питання, пишіть у Директ. Це відео буде в Ютубі. На Ютубі, до речі, є новий влог, називається «Натурашко». Там я знімаю те, що я їм, як я тренуюся, як я взагалі активність проводжу, так, як я там в залі тренуюся, які фази я використовую. Там я все ділюсь і більш детально розповідаю. Якщо тобі цікаво, заходь на Ютуб, Романів Ростислав, тренер сексуального тіла, або ненормальний спортбой, і гасити всі відео. Сподобається, став лайки, пиши коментарі. Чим більше коментарів ви пишете у мене в профілі, більше запитань, тим більше буде трансляції, більше буде цінної інфи, якої практично ми живемо з нашим дієтологом і з нашим тренером. Який з тих видів спорту, якими ти займаєшся, найбільш позитивно вплинув на твою форму? Виключно зал, фітнес і турніки-бруси.
Якщо ти береш якісь елементи, турнік, бруси, їх просто потрібно тримати для дівчат, для хлопців постійно. У мене дружина під контролем постійно робить турніки, бруси. Скажемо, це чоловічий спорт. Ну, можливо, укріпити спину ніхто не відміняв. І тяги робить для дівчат, для того, щоб їхні груди не переважували їхню спину і не був сколіоз. Ось такі моменти. Дякую всім за увагу. Будуть запитання, пишіть, ви чудові. Гарного вечора. І пам'ятайте, любіть тих, хто поруч завжди з вами. Не забувайте любити себе, дякуйте Богу за те, що ви живі, здорові. Па-па!